що оце хай буде сильніше, ніж оце. Куртка більша за розміром, велика і красивіша. А оце якась менша і не дуже вдала. Я знаю, що не дуже вийшлося, бо вчора дуже хотіла робити, і в мене вийшло. Сьогодні якось не дуже я хотіла робити, і в мене не вийшло. У вас отримається краще. Наче настрою немає. А ще, я думала, що це буде красивіше. Бо ще така погана, папір поганий такий, і тому він не згинається зовсім. Тож, думаю, що у вас краще вийде. Якщо ви хочете, хто буде красивішим, якщо ви хочете, якщо ви хочете, щоб ще маленького я зробила, це буде, напевно, мама. Це папа буде, або наоборот, тут буде маленька собачка, дракон. Ну, давайте підписуйтесь на канал, буду робити.